Місцеві звуть його степовою столицею, а туристи захоплюються дивовижною архітектурою та колоритом. Невеличко у порівнянні з мегаполісами, але амбітний гонористи. Все це про місто Кропивницький. Цьогоріч обласному центру виповнилось 267 років. З нагоди іменин у мерії вирішили заохотити містян, які доклали рук до його розбудови. За плідну працю їм вручили почесні відзнаки. Хто саме отримав нагороди та за які здобутки, дізнавався Володимир Іванченко. Концертна зала театру «Корифеїв» заповнена почесними гостями. Ці люди не мають престижних титулів або мільйонних статків. Далеко не всі публічні і соромляться фотокамер. Свою справу звикли робити тихо, без надмірного пафосу. Слюсарі, фермери, волонтери, лідери громади і талановиті студенти – усі вони щодня працюють для процвітання міста. Дмитро – фельдшер на станції екстреної медичної допомоги. Стати лікарем чоловікові судилося долею. В медицину пішов по стопам батьків. Разом із ними переїхав до Кропивницького ще 4-річним хлопчиком. Відтоді закохався у вулиці, архітектуру та темп, яким живе місто. Але найбільше – в пацієнтів, яким допомагає. Коли йдеш на роботу і добиваєшся результату, то це не може не радувати. Приходиш додому, в сім'ю передаєш позитивне відчуття від того, що виконав свій долг. Одна із великих причин. А от у пані Ірини професія, на перший погляд, не жіноча. 2 роки працює водійкою тролейбуса. За кермо пересіла після 20 років роботи кондукторкою. Кермувати великогабаритним транспортом було її давньою мрією. Визнає, робота важка. На зміну доводиться заступати о 6-й ранку і працювати до пізнього вечора. Однак додому повертається завжди сповнена сил. Каже, енергією заряджають вдячні пасажири. Дуже подобається. За спілкуваннями з хорошими людьми, за те, що ми даримо людям радість, коли їх перевозимо. Це багато чого важить. Міська влада відзначила працелюбних кропивничан пам'ятними дипломами та квітами. Крім того, в мерії з нагоди свята підготували і особливу нагороду. Званням почесного громадянина міста удостоїли голову наглядових рад, підприємств «Ельворті» та «Гідросила», засновника найбільшої в Україні агропромислової виставки «Агроекспо», мецената і волонтера Павла Штутмана. За його кандидатуру клопотали трудові колективи машинобудівних заводів, громадські організації та підприємці. Загалом підписалося більше сотні людей. Я обожаю наш город, я обожаю його історичну частину. Вулиці Дворцова, Нейгауза, Панченка, Перспективну і багато інших. Це огромне, цікаве і неповторимое в рамках України культурне наслідок. Після нагородження слово взяв міський голова. Андрій Райкович підкреслив, за останній рік місто заграло новими фарбами. Будуються дороги, ремонтуються школи, значно модернізувалися лікарні. Надбань чимало і примножують їх трудолюбиві містяни. Всім вам, дорога моя громада, міський уклін за вашу безмежну любов. Любов до України, любов до Кіровоградщини, любов до столиці нашого степового краю, міста Кропивницького. Хай вам Бог воздасть за все це сторицею. А на десерт містяни отримали танцювальний подарунок від хореографічних колективів міста. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».